акцент у мене присутствує. Із-за чого всі одразу кажуть, що я білорус. Ну, потім підігралось немножко. І так вийшло, пішло, поїхало. Народ постріл! Тобто нам випав джекпот, можна так сказати. Спочатку ми попали під цей удар, а потім бойовий хрещення, так називаємо, ми отримали вже під благодатним. І потім пішла і Васюківка, ну потім вже Бахмут сам непосередньо. От такий був. Ну і потім Бахмут ішов. Класно ти, що ти можеш вносити лепту в допомогу своїм побратимам, хто напередку. Ти бачиш, ти їх чуєш, ти їх відчуваєш. Ми допомагаємо піхоті в основному. Їм важче було. Особливо, коли йдуть обстріли, ми стараємося працювати максимально результативно і викладаємося повністю. Буває таке, що просто стоїш навіть взимку, ти скидаєш себе все, в тебе просто все парує тіло. Щоб швидше. Білорус, постріл! Ну, все ж таки, жанош піднімає запал. Я кажу, все ж таки ж дуже шикарно. Якщо попадаєш, особливо якщо ти бачиш кожний твій влучений постріл, це чиєсь врятоване життя. Ти вже по емоціях своїх командирів відчуваєш і знаєш, що ти по чому працюєш. Інколи, коли говорять швидше, там, швидше, то вже ти розумієш, що значить, що тоді то хтось їде або біжить, там перебігають. Якщо щось наводиться точніше, чітче навести, значить, кудись якусь ціль стаціонарну питаємося влучити. Бажано з першого разу, щоб дуже багато не витрачати снарядів. Ну, якщо от розрахунок злагоджений, відточені, кожен займає свої справи, то все добре. Ну, швидко всі вчаться, всі мотивовані. Ні, все плюс. Готов. Ну, я з однієї сторони трошки з дитинства і так обстріляний, тобто більш-менш спокійно відношусь до всього цього. Ну, страшно буває, не боїться тільки дурак або ще хтось. Так що розум плюс навики плюс витримка. 3,5 дня сумасшедших. Спочатку танчик, 3 розрядки, потім арта, міномет 120-й, пішли в тури, перекладали РПГ. І в кінці вже перед самим виїздом, останню ніч, тройний заход самоліт. Ну, тобто мотивованість у мене дуже велика, і мене мотивувати вже не треба. Тим паче, у мене молодший брат, він зараз навчається у військовому училищі, йому зараз 19 років. Я б не хотів, щоб він війну застав. І один з чинників був, що я пішов після того, що знав, що він поступив, а якось в тилу в ці ж оце у мене не хватило б совісті.